Вона зі Львова. А он із Донецька. Ми познайомились... В лагері дитячому. Студентка, медичний. Спортсмен за стабільність. З першого погляду... Просто влюбились. Літо пройшло. Кожний день смски. Дуже сумую. До встречи в Одессе. Знов розставання. Ти где? На Майдані. Я не казала ні тату, ні мамі. Виросли стіни, згоріли мости. Серце стучить, відпусти, відпусти. Но у любимих серце одно. І в нашій країні б'ється воно. Нам жити в Україні.